дуже багато в нас тут помилкових вражень. Приватизація землі не є самоціллю. Тобто, чому про неї треба говорити? Але наше українське село, бракує йому маленької дрібнички для його оновлення, інвестицій. По-перше, проблема власності вирішена. Треба виходити з того, що в нас земля приватизована. Я не повертаюся до теми, як вона приватизована. Вона розпайована. По-друге, а вже тут звучало, я ж не відкрию секрет, а хіба земля сьогодні не продається? Навіть аграрна земля, період мораторію. Тільки ви дуже добре знаєте, що коли продається з-під поли, оце спосіб обманути людей. Вибачте за примітивний приклад. Чому не можна сьогодні людину обманути, коли він продає долар? Чому не купите в нього за долар за гривню? А тому, що вільний ринок. Людина бачить, що вона може продати за 9 гривень. Оте, що під сукном робиться, оце якраз спосіб для того, щоб за безцінь скупити землю. Я думаю, що аргументів більше я вживати не буду. Ірина, на чому наголосити? Чи достатня ця умова? Ні. Це необхідна умова, але цієї умови недостатньо. Чому? Квоти на експорт зерна. Що це таке? Одні вирощують, а другі забирають врожай і привласнюють результат праці. Ви можете скільки завгодно мати приватну власність, ви не отримаєте результату, якщо у вас продукт не буде права вільного продажу. Але ця ідея сподобалась. Якщо ви помітили, з'явився новий проєкт закону, який передбачає ввести спеціально уповноваженого інституту, який буде продавати всю аграрну продукцію на експорт. Вперед, інвестори, вкладайте гроші в український аграрний сектор, навіть при наявності приватної власності. Там є дуже багато інших проблем. Наприклад, аграрний сектор має проблеми неправильного режиму оподаткування ПДВ, так званий режим звільнення при другому продажу продукції. Абсолютно правильна проблема оптового ринку. І на кінець, я з жахом подивився на проєкт закону, який повішений на сайті Держкомзему. Оце якраз спосіб обманути людей. Закрити ринок. Для інвестицій він нічого не дає. Чому? Інвестор як був залежний, так і буде далі. Тільки він сьогодні залежний від 100 чоловік, які йому здають, а тут буде 100 сімей, які будуть здають. І саме головне, той, хто купив за безцінь землю, він повертати гроші буде не від вкладень. Він повертати гроші буде за рахунок спекуляцій на перепродажу. Бо якщо ви купили за реальну ціну, ви не можете заробити на перепродажу. Ви можете заробити, тільки вкладаючи в аграрний сектор. Тобто, на завершення. Унікальний шанс для українського села. Унікальний. Та це унікальний шанс для країни, який країна зобов'язана використати.